Кримська платформа, забезпечення прав кримсько-татарського народу та покарання агресора за злочини в окупації. Такі теми обговорили в Меджлісі з віце-маршалкою Сейму Польщі Малгожатою Госєвською. Вона цікавилася, наскільки представницький орган залучений до підготовки Кримської платформи, та наголосила, що тема окупації Криму має завжди залишатися на світовому порядку денному, як і захист прав кримсько-татарського народу. Зараз, каже Госєвська, йдеться про виживання корінного народу і збереження його самобутності. Наголосила, що особливу увагу Польща приділятиме кримсько-татарській молоді та її освіті на Заході. Ми обговорили дуже багато проєктів в різних царинах, які спрямовані конкретно на відновлення територіальної цілісності України, на звільнення Криму і також щодо забезпечення прав кримських татар, для яких зараз стоїть питання виживання та збереження власної культури для майбутніх поколінь. Обговорили деякі молодіжні програми для того, щоб підтримувати навчання кримсько-татарських студентів у вільному світі, щоб здобути освіту та працювати на благо української держави та благо свого народу. Польща та країни Балтії є послідовними союзниками України, а сама пані Госєвська добре обізнана в темі російської агресії, зауважив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Зокрема, Польща допомагає збирати дані про злочини окупантів для Міжнародного карного суду, а також просуває кримське питання на європейському рівні, каже очільник представницького органу. З нашого боку ми ще раз звернули увагу на те, що будь-який діалог з Путіном без повернення Росії до норм міжнародного права неможливий, що це може бути просто самообманом. Польська республіка, країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, вони є консолідованими позиції такої відповідальності Росії за ті злочини, які вона здійснює проти України. Польща від самого початку залучена до підтримки України в цілому у спротиві Російській Федерації та захисту прав кримських татар з метою відновлення міжнародного права. Під час дводенного візиту до України пані Малгожата Госєвська також візьме участь в міжпарламентському саміті Люблінського трикутника.